Поблизу Авдіївки до ворожих окопів буквально рукою сягнути. Бойовики закріпилися на сусідніх вулицях розбитого села. Іванові до рідного міста теж недалечко, але Дебальцеве окуповано ворогом. Хлопець покинув його ще 2014-го, коли потрапив у полон за проукраїнську позицію. Поймали все, що привезли сюди до аеропорту, там батальйон «Восток» був. Нічого, скільки у них? Три тижні десь я побув, покопав окопи, да і все. Потім спідляв від них. Після втечі з полону Іван виїхав з окупованої території і підписав контракт зі Збройними силами. Тепер хоче повернути назад втрачений дім. Я хочу повернути свою землю. Навіть просто саму себе доказати, що можна повернути свою землю. Патріот з твоєї сторони я, тому що я давав клятву на срочки, тут те ж саме. Противник постійно виманює Івана та його побратимів на бій. Працюють вони з крупнокаліберного пулемета, ДШК, там, ПК, провоцирують. Закидають воги. Але бійці на провокації не ведуться, бо знають, то за ними чатує снайпер. Вони якби бачать наші вогневі точки, щоб бачити, откуда ми їм відповідаємо. Вони можуть там смотреть з різних сторон, відстрілювати, а потім ти тільки почнеш по ним вогонь відповідати, і вони тебе вже, як вже там будуть чекати тебе чоловік. Через активність снайпера спостереження ведуть приховано. Винічка, ти якби смотриш, стараєшся просмотрити і не повністю відкривати, взагалі, многі не знають. Треба просто перекрити, посадити і максимум 2-3 секунди. А в тилу противник почав активно укріплювати другу лінію оборони. Бійці припускають, ворог боїться наступу української армії. Окопи, доти строять, дзоти, бліндажі. Виден дим, ну, видать, буржуйки топлять, прогрівають землю. Але вибудовувати міцну лінію оборони армійці противнику не дозволяють. За нагоди нищать ворожі позиції. Олександр Махов, Костянтин Царінок, Роман Ведмеденко. Інформаційна програма «Дзеркало».